У нас сьогодні вже 23 число, вже ще трошечки ми будемо йти на вечерю, ще годинки дві. Мама пішла на масаж, я в кімнаті сама, і на дворі у нас іде сніжок, але плюсова температура вже декілька днів, але йде сніг, і якби все розтає, але не дуже швидко. Дивлюся. Бачите, великий басейн, його недавно відкрили і вже туди бродяг пускають, тому що там плавають. Дуже багато людей за останні дні понаїхало. В столовій просто вже така толкучка. Опа. Про що я говорила? Людей дуже багато. І серйозно, вже немає як запізнюватись на вечерю, на сніданок, на обід, тому що просто народу нереально багато. Просто нереально, якщо зрівняти з тим, коли ми тільки приїхали, що в столовій було дуже мало людей. Можна було вибрати любе місце і сісти, і все так тихенько, розслаблено. А тут просто черги і, блін, ми хочемо піти в спа, може ввечері. І просто страшно, скільки там буде народу, сьогодні субота якби, і всі віддихають. І вчора ми теж ходили в спа, і там була прохолодна вода. Реально, останні дні трошечки економлять, не дуже сильно гріють воду. Так що, отак. Вчора малювала Петриківку, трошечки не було чим зайнятися. Я малювала і пробувала грузити в ложик. Сказали нам, що в номері інтернету не буде, якщо хочете інтернет, платіть 25 гривень і 25 гривень за сутки. І вам підключать інтернет. І телевізор і так блимкає мені. І сказали, де є безкоштовний інтернет. На першому поверсі є піцерія. Блін, світ так відблискує. І там є безкоштовний інтернет, і сідати на диванчику і типу сидіти там в інтернеті. Взяла я вчора ноутбук і пішла грузити в ложик. За годину у мене загрузилось 3%. Більше я не витримала і вернулася в номер. Отак. Скоріше за все, в ложик загрузю вже аж вдома. Може ще сьогодні попробую ввечері піти. Може краще буде інтернет. Блін, не грузять влоги. Вибачайте. Ми прийшли пити водичку, у нас був дуже дощ з снігом, і тут там все, які з вас? Лана, Дарк, Єлена, Єлена Дарк співає, на концерт приглашає. Ми вже були в спа, і зараз йдемо в піцерію, поп'ємо кави і з'їмо десерт. І я попробую загрузити влож, бо там є Wi-Fi. Мені принесли каву по-віденськи. Нам принесли піцу. Ми сидимо в піцерії. Пробую я грузити ложик, довір мені не дається. 1% за годину – це напряжно. Яка ложка там? Пити ложку. Це що за кефтер? А я чорний, нічого. А, ось що чорний. Покажи верхушку, верхушку. Та, мама, не. О. Це верхушка? Це ж стаканчик іде. То червоно кривий фонтан. Покажи, пап. Та що я вже з'їв? Горішки, та й що? Цьомик такий вкусний. Прикольно. Сьогодні ходили, гуляли і знову зайшли в львівську майстерню шоколаду. І зараз вам покажу, що ми там купили. Небагато, дещо вже з'їли. Попередній кусочок – це то, що ми їли. І зараз покажу все інше. Взяли поштучно цукерочки.
деякі я вже казала, що з'їли, і зараз покажу, які там ще залишилися. Ось така цукерочка, така і така. Не пам'ятаю, як називається, нічого не можу про них сказати. Ну, одна цукерка коштує 8, 9, 10 гривень вище. Ось так. Потім ось таку шоколадку. Це у нас чорний шоколад Тафлі. Угу. І купили ще одну баночку львівської кави, колекція смаків на подарунок. І нам дали карточку скидочну. Ось таку. І ще сьогодні я купила собі носочки і ще одні. Ну, мама мені купила. Отакі класні. Coffee time. Медведик. Вони тут такі м'ягенькі. Всередині вони повністю ось такі. Мама пробує, куштує. Покажи саму плиточку. Шоколад такий ми сьогодні купили. О, яка плиточка. Тафлі. Вкусний, мам? Чорний, прям чорний-чорний? Ні? Значить, мені подобається. Прийшли в соляну піщер. Дихає. Я вже не вдихаю, бо я там видихаю. А ну ти. Ми прийшли в кедрову, да, баню, сауну. Ми сьогодні всі сауни випробовуємо. Пішли ми з мамою в супермаркеті, купили ось такі цукерочки, типу турецькі солодощі, рахат лукум. Зараз попробуємо, що це ще м'яу їдять. Прикольно таке. Ну, мені щось нагадує, щось типу халви, що привкус є, да? Прикольненько. Сьогодні ходила і купила ось таку турочку. Тарілочка ось така йде. Оп, кришечка.
І ось таку тарілку. І ще горішки. Ось такі. Потім ось такі. Масички такі. І отакі. Ми з мамою йдемо гуляти на базар. Останній день. Да. Завтра ми додому їдемо. У нас на дворі таке сонечко вийшло, тепленько, прикольно, ну вітер. Так що, йдемо. Вську майстерню шоколаду і мамі вже принесли ванільну каву. Ось така класна. А мені принесли айс латте з натуральним шоколадом. Рахунок приносять ось в таких коробочках. Походили ми, трошки накупляли всього. Мама, пакетик покажи. Заходили в кав'ярню, там так класно, так смачно. Коротше, кав'ярню ми зацінили. Через рік приїдемо, дай Бог. Може і ні. Коротше, так, і зараз йдемо, 5 годин відкривається тут, де водичку п'ють, і будемо пити водичку. І зараз йдемо їсти. Мама, да. Їсти причому хочемо, ми йдемо, бо потім не дадуть. Зараз покажу вам, що купили. Ось такі носочки Насті на подарунок на Новий рік. Потім такі пазли. З одного боку алфавіт англійський, а з іншого боку цифри. Собачка ось така. Потім ще ось такі штанішки тепленькі і шоколадки. Ось така і два сердечка ось таких. І ще шоколадки Альпінела з кокосом та з м'ятою. Також купили горішки ось такі. Мигдалеві. Та що це таке, мам? Клюква. Всім привіт. Сьогодні у нас 28 число. Сьогодні ми їдемо додому. Але зранку нас чекав такий сюрприз. В номері нема світла. І як ми зрозуміли, нема світла на всьому поверсі. Ми вже хотіли пити водичку. І зараз ідемо їсти і будемо виїжджати. Ми вже збираємося. І зараз будемо вже їхати.